Віктор Шакирзян і компанія «Захід Трансбут» закінчили перший етап будівництва дороги, яка сполучатиме мікрорайон ЖК на Щасливому з вулицею Студентською. Це дасть можливість повністю розвантажити вулицю Чорновола, яка щодня у години пік стає осередком заторів і дорожньо-транспортних пригод. Очікуємо відкриття, тому що нам тут ми раз і скільки тут 10 хвилин і ми в городі, і ми якби в центрі Рівного знаходимося. Це дуже близько, так і це. А так приходиться нам дуже далеко об'їжджати. От зручно, це взагалі зручно, що тут ця дорога будується. Нова дорога допоможе водіям не витрачати час і нерви та стане взірцем того, як швидко і водночас якісно можна втілити подібні масштабні проекти у Рівному. Вона розвантажить вулицю Чорнову, які заздалегідь там постійно утворюються затори. Це і ранішній період, і вечірній. От ця дорога є протяжністю десь та, що ми сьогодні зробили, більше півкілометра. От і ще планується, вже є тим більше вже проєкт повністю, який з'єднає з вулицею Студентською. Крім цього, проєктом будівництва дороги передбачене облаштування пішохідних зон та зручних велодоріжок. Аби пересуватись тут з комфортом, могли не лише автомобілісти, але й інші рівняни. Це в нас йдуть велодоріжки по ліву сторону, по праву сторону теж буде велодоріжка одна. І вони безпосередньо дадуть можливість і змогу показати, як взагалі може виглядати сама по собі дорога, якою можна користуватись і отримувати тою задоволення. Пані Олена із сином Назаром обожнюють велосипедні прогулянки. Тому доріжки, на яких як діти, так і дорослі зможуть безпечно їздити на двоколісному транспорті, тут неабияк потрібні. У нас теж дуже багато дітей, які катаються на велосипедах, і дорослих, і дітей, то будуть користуватися, звичайно. Тому що і машини їздять, то діткам незручно там, де машини, а синок. А на цих велодоріжках дуже буде добре. Дуже класно буде. Здати в експлуатацію повністю завершений проект з кільцевою розв'язкою, який з'єднає житловий масив на Чорновола з вулицею Студентською, Віктор Шакирзян обіцяє уже до 1 вересня. Робити її правильно потрібно, і потрібно дотриматись всіх норм, які є сьогодні. Бачите, ми за один день фактично положили всю протяжність асфальту, і це дає змогу правильно її вложити. Сьогодні є технології, дозволяють, ми користуємося цими технологіями. За словами Віктора Шакирзяна, це важливий проект, адже він демонструє, що подібні проблеми Рівного можна вирішувати водночас і швидко, і якісно. Ольга Мусійчук, Олексій Олексієнко. У ритмі подій.